Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І сьогодні ми спробуємо з'ясувати, що таке нетрадиційний газ і можливості його видобутку в Україні. Гість програми Дмитро Марунич, експерт з енергетичних питань. Вітаю вас, пане Дмитре. Доброго дня. Пане Дмитре, от днями українська делегація поїхала до Сполучених Штатів Америки для того, щоб вивчити досвід видобутку сланцевого чи нетрадиційного газу, якщо говорити про більш ширше поняття. А з чим, на вашу думку, можуть повернутися українські урядовці, тому що це делегацію очолив керівник апарату Міненергетики України. Звісно, що ця людина повинна підготувати якусь певну інформацію, чи за підсумками цієї інформації можемо мати певні висновки вже в цілому від Кабінету міністрів чи від Міністерства енергетики. Які будуть результати, на вашу думку? Ну, я б не очікував якихось конкретних результатів, тому що, враховуючи такий досить тривалий процес, який відбувся після того, як перші компанії іноземні, це Shell і Chevron, виграли конкурси на розробку родовищ нетрадиційного газу, вже майже рік минув з того часу. Тому вже, в принципі, всі з урядовців, які хотіли б щось дізнатися про те, як видобувати нетрадиційний газ, вже добре мали б розібратися в цьому питанні. Тут мали ідеально розібратися. Тому що навіть з технологічних питань, я не кажу вже про такі глибоко технологічні питання, там геологію цих процесів, принаймні рік – це достатній період часу. Тому, на мою думку, зараз мова йде скоріше про те, яким чином громадськість українську переконати в тому, що такі проекти є доцільними, тому що є певний супротив серед громадськості. Не тільки, на жаль, є супротив з боку громадськості, передусім у західному регіоні країни, там місцеві ради і обласні ради Львівської, Івано-Франківської областей, вони поки що не дають свої згоди на підписання угоди про розподіл продукції з компанією Chevron. Також непроста ситуація у Харківській і Донецькій областях, де компанія Shell хоча вже і підписала угоду про розподіл продукції, але ще досі не розпочала роботи з освоєння Юзівської площі. Там також місцеві громади подекуди певною мірою створюють проблеми і незадоволені нібито тими ризиками, які можуть виникнути при видобутку нетрадиційного газу. Тому, на мою думку, урядовці мають передусім на ці проблеми звернути увагу і вивчати досвід в Штатах, а він там дійсно вже є 10-річний, яким чином там вирішуються такі питання. І все ж таки ви сказали нібито ризики. Тобто на сьогодні ствердно переконуєте, що ризиків насправді немає. Чи вони є, але не такі глобальні можуть бути для України? Будь-яка діяльність з видобутку вуглеводнів, а взагалі корисних копалин, у нас так чи інакше впливає на екологію. І на середовище навколишнє, маємо чітко розуміти. Звичайно, за умови грамотного і правильного використання технологій, такі ризики зведені до мінімуму. Але я нагадаю, що, на жаль, є прецеденти аварій на свердловинах і українських видобувних компаній, і державних видобувних компаній, і вони не поодинокі, на жаль. В принципі, ті технології, які мають використовувати Shell і Chevron, вони давно вже відомі, вони використовувалися ще з часів Радянського Союзу, зокрема, на території України. Питання лише в тому, що вони хочуть інтенсифікувати цей процес і зробити його більш дешевим і масовим. Тому, на мою думку, екологія – це питання номер один. Екологічні стандарти мають бути повною мірою, скажімо так, і досліджені, і мають компанії їх притримуватися за умови контролю з боку держави і місцевих органів влади. Але все одно вплив на оточуюче середовище він буде. Є аналіз американських вчених. За таким аналізом на 10 тисяч свердловин може бути кілька аварій, які, скажімо так, зокрема, викличуть вилив тієї рідини, яке буде закачуватися під час гідророзриву. Я не лякаю громадськість, але ті ж самі американські вчені, а американці вже пробурили сотні тисяч свердловин, сотні, і здійснили на них мільйони гідророзривів. Вони вивчають це питання. І сукупна користь для суспільства, а вона полягає не лише у видобутому газі, це і розвиток регіонів, це і дороги, це і взагалі це і гроші, які підуть до тих регіонів, вона в кілька разів, десятки разів більше, ніж той можливий негативний, скажімо так, вплив, який може здійснити, повторюся, може здійснити за умови певною мірою недотримання технологій видобуток нетрадиційного газу. І з іншого боку, маємо говорити про дійсно, скільки коштуватиме, якщо попередні такі оцінки, це десь 180-250 доларів за 1000 кубометрів. Тобто тут є економія, якщо говорити про той контракт, який на сьогодні маємо з Росією, так само аналізувати ті поставки, які сьогодні проходять через з Європи до України. Я не можу з вами не погодитися, але, на жаль, щодо собівартості газу є багато питань. От ті цифри, які ви тільки що процитували, вони з
взяті з компанії, з звіту компанії Кера, називається на майбутнє газової промисловості України. Вони намагалися побудувати таку модель взагалі розвитку газової промисловості, видобутку газу взагалі в Україні. Згідно їх даних, от виходить така цифра. На жаль, є вже польський досвід, там вже пробурено 40 свердловин, це сланцевий газ. Ну, тут не нетрадиційний, лише сланцевий у Польщі передусім. На жаль, там собівартість виходить трохи більше, вона близька до 300 доларів. І є підстави говорити, що в Україні, можливо, така собівартість буде вищою, ніж оті цифри, які ви назвали. Вона буде наближатися до 300 доларів. Це, повторюся, без податків і без транспортування. Чи може Україна повторити шлях Польщі? Тому що я зустрів коментарі експертів, які говорили про те, що от в Польщі спочатку говорили про більші можливості для видобутку нетрадиційного газу, а коли насправді зайшли інвестори, іноземні компанії, ситуація дещо змінилася в негативну сторону. Ну, це взагалі норма під час розвідки будь-яких запасів корисних копалин, зокрема вуглеводнів, геологи і розвідники мають запаси, тобто ресурси перетворити у запаси. Дійсно, у Польщі говорили більше, ніж про трильйон кубічних метрів газу нетрадиційного. На жаль, коли ці ресурси були досліджені, отримали десь половину від такого трильйону, десь 600 мільярдів кубічних метрів. Це попередні запаси тих вуглеводнів, про які вже можемо говорити, спираючись на буріння. Україна може повторити цей шлях, тому що, на жаль, ми також не володіємо розумінням, а які ж там запаси. Свердловин фактично не бурилося. Якщо Юзівська площа ще більш-менш якось вивчена була з радянських часів, Олеська площа на Західній Україні набагато менша. Тому, можливо, цілком можливо, що ці півтора трильйони запасів нетрадиційного газу в Україні будуть трильйони на сьогодні. Це за оцінками американських, знову, геологів, українських. Що я зустрів дані 11 трильйонів кубометрів. Це, мабуть, взагалі то з метаном вугільних пластів. Якщо говорити більш, скажімо так, конкретно про запаси сланцевого газу та газу з очільнених колекторів, то тут називалась цифра десь півтора, до 2 трильйонів кубічних метрів. Повторюся, зрозуміти можна лише після того, як будуть пробурені перші свердловини. На жаль, навіть Shell в рамках угоди про розподіл продукції ще не розпочала жодної свердловини бурити на Юзівській площі. А взагалі 5 років вони відводять собі на геологічну розвідку. Що Shell, що і Chevron. 5 років, лише за 5 років ми зрозуміємо, а скільки ж то взагалі там може бути цього газу. Ціна питання, пане Дмитре, от буріння однієї свердловини сьогодні коштує 6-8 мільйонів доларів. Насправді, от для України занадто дорого, якщо не було б інвесторів. Вони є, але якщо повторювати шлях Польщі, то інвестори можуть і поступово відмовитись від такої перспективи видобутку газу нетрадиційно на території України. У Польщі зрозуміти, що відбулося. Просто були досить такі оптимістичні оцінки. А коли вже почали бурити, зрозуміло, що економіка не така вже там ідеальна. Тому певна частина інвесторів, зокрема ExxonMobil, величезна американська компанія, вони вирішили, що польський проєкт не є таким цікавим. Це не свідчить про те, що Польща взагалі відмовиться. Там є серйозна дискусія про оподаткування взагалі. Зараз іде між урядом, бо уряд хоче взяти більше грошей. А інвестори кажуть, хлопці, зачекайте, ми принаймні ж розпочнемо цей бізнес. Стосовно собівартості, так, у Штатах дійсно маємо близько 6 мільйонів доларів свердловина. На жаль, у Польщі ці цифри суттєво більше. Там у розрахунку на свердловину більше 20 мільйонів. На жаль, в Україні будуть порівняні цифри. Проблема в тому, що у нас нема такої кількості обладнання, у нас ще не ці процеси повною мірою не відпрацьовані і нема конкуренції на ринку. Це дуже суттєве питання. У Штатах одночасно величезна кількість бурових компаній готові братися за підряди з робіт. В Україні їх фактично немає. У нас набагато менше верстатів бурових, і саме відсутність конкуренції буде суттєво впливати на собівартість у бік її збільшення. А в світі наскільки от конкурентний ринок? Чи можуть інші компанії з Європи, наприклад, конкурувати вже в українських реаліях? Я вам скажу таке, що Shell застосовує італійське обладнання, італійських спеціалістів на тих роботах, які має вже розпочало зараз з Укргазвидобуванням у рамках спільного проєкту і розпочне по Юзівській площі. Так, там будуть і українські спеціалісти, але підрядниками там є італійські спеціалісти і є там італійське обладнання. Це так до факту. Тому що шукали найбільшу компанію у Європі, яка може тут, щоб недалеко було. У Штатах величезна конкуренція. Я особисто бачив це. Дійсно, там працюють люди з усього світу, з України, до речі. З України, з Норвегії, з Європи. В Європі
набагато більш заселені території, набагато менше геологорозвідки проводилося. І взагалі Європа по-іншому дивиться на ці питання. Вона досить така, ну, консервативна і має забагато грошей, щоб не будувати твердовину, вибачте, у себе біля своєї хати або на околиці свого населеного пункту. Тому, на жаль, у Європі конкуренція все ж таки порівняно з Штатами набагато менша, і грошей у цьому бізнесі набагато менше. І є такі оцінки, що сланцева ця революція, тобто сланцеве диво американське, воно навряд чи може бути повторено в якихось країнах, зокрема в Європі. Ну, це ж такі досить помірковані оцінки відомих світових організацій у галузі енергетики. Ну, українські політики кажуть, що це взагалі рука Москви, ще не, тому що для нас, для Росії, для Російської Федерації вигідно, щоб був виконаний той контракт, який ми сьогодні маємо. Ну, тут можна з чимось погодитись. Я особисто не вірю, що «Газпром» там інспірує якісь певні, скажімо так, протести з боку місцевих громад. Я просто їх бачив особисто, цих людей. У них дійсно є проблеми певними. Вони бояться. Вони бояться, що в регіоні, наприклад, що беремо західний регіон, то там певною мірою є екологічні якісь певні стандарти. Вони не хочуть, щоб там знищено було туризм у цьому регіоні. Угу. На Сході там і так, вибачте, екологія не ідеальна, і люди не хочуть, щоб вона погіршилася. Тому можна зрозуміти цю боязнь з боку місцевих громад. А разом з тим, я думаю, що і українська влада має давати людям розуміння того, що це дороги, це додаткові гроші, це робочі місця, і далеко не всі регіони, де планується видобувати нетрадиційний газ, вони такі є вже. Ідеальні з точки зору розвитку економіки, соціальної сфери, там також все далеко не ідеально. І додаткові гроші, і інвестиції потрібні. Тому треба зважено підходити до питання ризику в екології. І якщо, повторюся, іноземні компанії, вони мають на це всі підстави, будуть дотримуватись технології, все ж таки говорити про те, що будуть проблеми, я би не поспішав. Давайте, хай будуть пробурені перші свердловини. І коли це може статися? Ну, Shell поки що не розпочала будівництво першої на Юзівській. От нібито зараз тільки починатиме. Взагалі 5 років, повторюся, 5 років вона собі відводить на геологорозвідку. Chevron за 5 років хоче пробурити лише 13 свердловин на ці всі величезні ОСК. А в цілому в Україні скільки може бути свердловин? Ну, мова, якщо будуть проекти успішними, мова може йти про тисячі і десятки тисяч свердловин, тому що якраз, скажімо так, специфіка розробки даних родовищ передбачає будівництво величезної кількості свердловин. У Штатах пробурені вже, я думаю, навіть мільйони, я казав про сотні тисяч, мільйони таких свердловин. Насправді, порівнювати Україну і Сполучені Штати, ну, це ж територія, певно, територія має звати свердловину. Якщо в Сполучені Штати є можливості на сьогодні от робити фактично непридатною для життя цю територію, Ні, ну чому? Вона придатна для життя. Просто дійсно для будь-якої роботи з освоєння корисних копалин потрібна певна пуста земля, де нема там населених пунктів, вибачте. Тому що в Штатах таких земель просто набагато більше, ніж у Європі. В Україні є різні регіони. Тобто ми маємо тому і зважено підходити до такого питання. В будь-якому разі відкидати ці проекти не можна, тому що інвестори готові інвестувати і нести ці ризики, а вони інвестують по 400, по 600 мільйонів доларів. І не факт, що ще отримують комерційні запаси. Маємо чітко це розуміти. Тому ще їм певною мірою треба подякувати за те, що вони готові ризикувати своїми грошима. І ніхто цих грошей не поверне у разі неуспішності проєктів, як це відбулося в інших регіонах світу. Тому за дотримання екології треба принаймні розпочати і зрозуміти, які поклади є, тобто які запаси є, а вже після того приймати рішення. Тому що, повторюся, поки що навіть немає розуміння, які ж запаси нетрадиційного газу є у тих площах, які віддано інвестору. На завершення нашої розмови, ви все ж таки стверджуєте, що більше ризикують на сьогодні інвестори, тому що, ну, і з логіки вашої думки, те, що, ну, сьогодні по суті немає державних гарантій. Держава підписала угоду, так, про видобуток нетрадиційного газу. Але по суті, якщо не справдяться наші сподівання, то інвестори можуть повернутися ні з чим. Ну, так, це буде погано і для держави. Дійсно, фінансування геологорозвідки першого етапу робіт здійснюється не за державні кошти. І повторюся, враховуючи те, що собівартість робіт буде досить високою, лише, якщо не помиляюсь, 400 мільйонів доларів має інвестувати Chevron і 600 Shell лише у геологорозвідку. Це значні кошти. У нас, вибачте, таких грошей не виділяється за рік на всю геологорозвідку державних компаній в Україні. От, ну, якщо ми говоримо про видобуток вуглеводнів. Отака от у нас ситуація. Зрозуміло. Дякую вам, пане Дмитре, за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка Дмитра Марунича, експерта з енергетичних питань. Залишайтеся з нами і на все добре.